Володимир та Олексій разом вже 5 років і готові узаконити стосунки. Кажуть, вони такі ж громадяни України, як і інші. Єдина їхня відмінність від більшості в тому, що вони закохуються у представників своєї статі. Але реалізувати своє право на сім'ю не можуть, бо законодавством одностатеві партнерства не передбачені. В разі, якщо Олексій потрапить в лікарню, чи до СІЗО, чи якесь майнове питання він муситиме вирішувати, то я, на жаль, не маю жодного відношення до його справ. Але тепер у хлопців з'явилася можливість узаконити свої стосунки. У цьому їм готовий допомогти адвокат Артем Афян. Каже, він знайшов спосіб, як обійти офіційну заборону одружуватися з людиною тієї ж статі. А саме розробив партнерський договір як альтернативу одностатевому шлюбу. І цей документ, запевняє юрист, жодним чином не суперечить українському законодавству. Партнерський договір на основе обычных норм Гражданского кодекса, а именно свободы договора, воссоздает союз, который очень похож на то, что мы называем семьей. Партнерский договор содержит ряд обращений к правоохранительным органам, медицинским учреждениям, за тем, чтобы в случае, если наступает определенная жизненная ситуация, то второй партнер мог воспользоваться теми же правами, которые идентичны правам супруга. Йдеться про те, що партнер зможе на законних підставах відвідувати коханого в лікарні, якщо той, не дай Боже, потрапить до реанімації або опиниться в СІЗО. Інші переваги договору – спільна власність, розподіл майна у разі розлучення, зобов'язання одного з партнерів піклуватися про дитину іншого у разі смерті. Этот раздел не гарантирует возможность усыновления, потому что это просто невозможно по нынешнему законодательству, но, тем не менее, создает для ребенка дополнительную такую финансовую подушку гарантирования безопасности. На відміну від офіційного шлюбу, такий договір не дає права не свідчити проти партнера. Але інших принципових відмінностей немає, стверджує Артем Афян. Його послугами вже скористалися Олеся та її дівчина Ада. Вони стали першою в Україні одностатевою парою, яка уклала таку угоду. Кроме того, что я могу быть в безопасности, зная, что если я заболею, ко мне в палату пустят моего любимого человека, я еще и понимаю, что мы сделали большой шаг в сторону легализации однополых браков и равных прав. Утім, експерти в цьому сумніваються. Кажуть, влада не поспішає легалізувати одностатеві шлюби, бо суспільство до цього не готове. Тож, фактично, навіть уклавши партнерський договір, люди лишатимуться дискримінованими. Справа в тому, що гетеросексуальним парам достатньо лише укласти шлюб, тобто взяти шлюб. Якщо вони одружилися, то це автоматично означає, що їх права та інтереси відповідають сімейному кодексу, сімейному законодавству. Тобто вони вже мають всі права та обов'язки. А одностатевий шлюб, якщо такий, можна вважати, що такий буде, наприклад, чи є, чи люди так вважають, що в них є такий шлюб, він буде ґрунтуватися лише на договорі. Такого закону, який би передбачав їх права та обов'язки, не буде. Звісно, цивільний договір не зможе замінити печатки в паспорті, але він потрібен одностатевим парам насамперед для того, аби почуватися бодай хоч якось прийнятими у суспільстві, кажуть психологи. З психологічної точки зору, цей договір дає в першу чергу це признання. Будь-який людина хоче, щоб його признавали. І це саме для нього важливе і саме головне. Ви поймете, що всі ми живемо, ми працюємо ради того, щоб нас признали, да, наші досягнення, наші заслуги. Ми всі ради цього живемо. От сьогодні я зробив це, сьогодні я зробив то. І так же вони хочуть, вони бути кимось в цьому обществі. Понимаете? А на сьогоднішній момент їх відталкивають це всюди. Прихильники ж традиційних сімейних цінностей зовсім не проти, аби одностатеві пари укладали цивільні договори. Вони визнають, що це не заборонено законом. Але вони категорично засуджують те, коли це подають як шлюб. Таку поведінку ЛГБТ вони називають пропагандою гомосексуальності. По-перше, це обурює суспільство, це призводить до серйозних суспільних протистоянь, це зазіхання, бо ми завжди розуміємо, що в усіх країнах, де легалізоване так зване одностатеве партнерство, потім наступним кроком за 2-3 роки, як правило,
пхають вже одностатеві повноцінні так звані шлюби. І цей прецедент нам показав, що якщо дійсно у вас там питання в спадкуванні або якісь там господарських нюансах, камон, нормально, чинне законодавство дозволяє все це вирішити. Водночас, кажуть юристи, чим більше одностатевих пар укладатиме цивільних договорів, тим більше їх і розриватимуть. А відтак буде накопичуватися кількість судових рішень, відповіді держорганів. І у такий спосіб буде вибудовуватися інститут цивільного партнерства, ігнорувати який влада вже не зможе. Володимир та Олексій, про яких ми розповідали на початку сюжету, коли дізналися про можливість бодай якось узаконити стосунки, запевнили, що неодмінно підпишуть цивільний договір. Ми збираємося жити разом, і тобто, якщо навіть ліпити розлучення, псевдо, так, то все одно це якісь гарантії з приводу твої кошти, мої кошти, як ми будемо їх ділити. І це, в принципі, більш цивілізовано. Проте хлопці не полишають надії, що рано чи пізно Україна, яка позиціонує себе як європейська, демократична та правова держава, таки дозволить одностатевим парам брати шлюб офіційно. Адже закон має бути однаковим для всіх, незалежно від віросповідання, національності чи сексуальної орієнтації. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.